Палестинського лідера Ясера Арафата таки отруїли полонієм. Його вдова Суха Арафат отримала офіційний висновок розслідування. Чоловік помер від отруєння радіоактивною речовиною. Її кількість на одязі покійного перевищувала норму у 18 разів. Суха Арафат назвала смерть чоловіка політичним убивством. Ясер Арафат пішов із життя у паризькій лікарні 2004 року. Тоді медики так і не зуміли встановити причину його смерті. Перші підозри щодо полонію у справі палестинця з'явилися після отруєння цією речовиною колишнього співробітника російської ФСБ Олександра Литвиненка. Повторне ж розслідування смерті Арафата почали торік улітку, після виходу в ефір сюжету телеканалу «Аль-Джазіра» про те, що на речах палестинського лідера знайшли залишки радіоактивного полонію.